У генконсульстві Німеччини в Іраку корупційний скандал з візами. У чому підозрюють дипломатів, розповість Тетяна Логунова. Від 3 до 13 тисяч євро за одну візу співробітників німецького генконсульства у іракському Ербілі підозрюють у корупції. Вони нібито за хабарі штампували візи і видавали їх сирійським біженцям, які потім із цими документами летіли до Німеччини і просили притулку. Про дипломатичну корупцію повідомив впливовий німецький тижневик «Дершпігель». Журналістами видання зв'язався один із сирійських біженців, який у такий спосіб купив собі німецьку візу. Ясим М. розповів, що в одному із кафе Ербіля познайомився із посередником. І той пообіцяв за гроші домовитися із співробітниками консульства про отримання візи. Чоловік заповнив необхідні формуляри, заплатив 12 тисяч євро і справді за тиждень отримав паспорт із свіженькою німецькою національною візою. За даними видання, цей випадок не поодинокий. Дозвіл без проблем прилетіти до Німеччини і вже на місці викинути паспорт та попросити притулку купили щонайменше кілька десятків біженців. Діяли так само через посередників, але ціни були різні – від 3 до 13 тисяч євро. МЗС Німеччини на запит видання підтвердило, що порушення мали місце. Відомство проводить власну перевірку і робить усе можливе, щоб встановити, хто саме заробляв на видачі віз. Під підозрою, за даними видання, не німецькі дипломати, а іракські співробітники генконсульства, які працювали за контрактом. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».